вітаю учасників зіслухання, вітаю керуючих, наших представників профільного міністерства. Зараз звертаюся, власне, до теми цих парламентських слухань, до нашої фізичної або фізіологічної молоді. Знаєте, скільки у нас молоді в Україні сьогодні? От парламентські, хто такі молоді? Власне, це люди від 14 до 35 років. 36, що ж це вже не молодий. На сьогоднішній день в Україні 12 мільйонів 795 тисяч фізіологічно молодих. Є ті, яким 80, і які ще молоді душею, я до них також звертаюся. І хотіла би почати, власне, згадати Богдана Горелишина, який пішов ще з життя вже 90 років майже, був надзвичайно молодим душею. Я хочу побажати всім вам такими молодими залишатися незалежно, коли ви перетнете цю черту 36 років, 35. За останні 5 років відсоткова кількість молоді в Україні зменшилась в зв'язку зі старінням населення. Сьогодні молоді вже менше ніж 30%. Показник смертності внаслідок інфекційних захворювань нашої молоді 17 разів вище, ніж в європейській спільноті. 17 разів. Чи це проблема держави? Це проблема способу життя і способу мислення. Дуже добре мати права, але молоді не можна забувати про те, що у кожного з вас є обов'язки бути здоровим для того, щоб розбудовувати Україну. Ви хочете прийти в парламент через 10 років – супер. Це буде надзвичайно, але для того ви маєте бути здоровими, а для цього ви маєте нести відповідальність за власне свої вчинки. Смертність серед молоді віком від 15 до 34 років у 2014 році більше смертність чоловіків, більше ніж втричі перевищує смертність дівчат, жінок. Причини цієї смертності виключно зовнішні фактори. Це вживання алкоголю, наркотиків, це нещасні випадки, ушкодження і утоплення. Якщо ми говоримо про статистику, що відбувається з молоддю, власне, щодо ВІЛ-інфекції. На сьогоднішній день у нас іде збільшення епідемічної шляху статевої передачі, на сьогодні займає 72%. Тих, хто вживає наркотики, 21%, просто тут, щоб дала мені хвилину. І ті, хто надають сексуальні послуги за винагороду, і мають чоловіків як статевих партнерів, і кількість збільшилась до 27%. Хотілося б сказати, що майбутнє України без вас, без молоді, є неможливо. І це дуже добре говорити про те, що держава має створити молодіжну політику. Молодіжну політику може створити тільки українська молодь. Для цього ми маємо бути мотивовані. Ніхто нам не обіцяв в цьому житті, що буде легко. У нас є унікальний шанс збудувати нашу державу. Наша молодь. Власне, дайте завершити. Наша молодь продемонструвала унікальний патріотизм, коли під час мобілізації всіх хвиль люди йшли як добровольці, йшли на передову. І хочу вам сказати, що області можна провести, не буду зараз говорити. Але при тому, коли приходили повістки, з однієї області приходило 110%. Приходило більше, ніж в Україні, а з інших областей приходило 30%. З тих, хто були визнані придатними, власне, хто хотіли піти захищати батьківщину. В одних областях було 90%, а в інших областях було 30%. Ми говоримо про цінність нової ідеї. Вона, звичайно, важлива, вона у вас. Ми дуже сподіваємося, що ви прийдете в цей програм.